Антоха, земля! А? Шо? Доброго чудового ранку. А це Uncranium.com. І я Антон, а це Толік. Ми зараз в Хорватії. І сьогодні у нас важливий день. Ми будемо ловити паромну переправу із Хорватії до Італії. Ми вже скупались, помились, все зробили. Німці вже почали прикидатися в своєму вені. Ось, ви бачите те місце на кемпінгу, де ми провели останню ніч із нашими німецькими друзями, з їх мерседесом. Отак у них тут з комфортами класно. Тож. Ось, так що автобус номер 10 іде прямо до порту, але якщо їхати до останньої зупинки. Ми через кілька хвилин туди сунемо на цю зупинку. О 8:25. Ось, і будемо досліджувати шляхи потрапляння в Італію для українських автостопників. Якщо побажаєте нам удачі, щастя. Так, мені, я не знаю, може я начеплю кепочку Італію і мене хтось візьме до машини? Може і так. Коротше, сьогодні такий трохи інтригуючий епізод. Так, сонце вже пече. Так, це неділя. І ми з Толіком рушаємо через Адріатичне море. Хорватський автостоп все-таки працює. Ми з Толіком спинили машину хвилини за 2-3. І тепер ось ця паня нас відвезе прямо в порт. Поздравляю! Хвала, хвала! Ну, дуже класно. Дуже-дуже. Я вам встану при старому місці, можете поробити. О, зробіть здіянче. Вау, супер. Ну, то такі, ага, а там, де... А самоходи ще ладує на тен брод. Тут в порту? То де можемо стопова почне? Так. Ну, є брод. Окей. Ядролінія, це так. Ядролінія, окей. Значить, зараз 9:17. Ми в порту будемо намагатися ловити машини. І я пропоную експериментувати до 11 години, якщо не виходить, то тоді просто купуємо кутки і пусимо. Ти такий вже депресивний? Та ні, я просто від того, що ну. То тоді? Тут поміщаються машини взагалі. Окей, я бачу принаймні купу карт з італійськими номерами. Тут? Ну, раз, два. Але там пусто. Так, ну але вони тут. Так. Значить, мабуть, вони заїжджають. 100 євро на людину? Ні, ну, нагальні гроші, насправді. Тобто, я пам'ятаю, що Дек коштував 50 євро, але це він коштував скільки? Місяця тому? Не знаю. Я не знаю, скільки зараз Дек коштує. Хотім запитувати? Ну, в офісі треба максимально питати. Просто, коли вантажівки є, то вони, знаєш, як у них вже є квиток від компанії, якою вони везуть, і у них є квиток на другу людину, типу вантажівця. Ну, їм компанія дає, якої зазвичай у них немає. Тоді вони вже беруть з вантажівками там і так. Так, але ну, ми ж не бачили жодної вантажівки, на жаль. В цьому порту нема вантажівки. Ну. Якщо приблизно так прикинуть, то виходить водії, котрі їдуть, вони купують місце парковки машини і дек. Розумієш, чому ідея? Так, за кожну особу. Так, то якщо вони заплатили 600 євро за 5 з машиною, це виходить 330, вони заплатили за себе. Ну, їх п'ятеро, так? Так, і 270 за машину. Євро. Так. Несамовито. Несамовито. А полячка показала мені 475 кун. А, ну це так і я. 63 євро. Ну, знижка типу, тому що раніше купуєш. Це приблизно, як, пам'ятаєш, ми дивилися з місяць тому, це було 50 євро. Ну, не знаю, що тоді. Причому там на сайті, там return ticket 77 типу євро. Ну, 80 нехай євро, а прямий 60. Що, може, ретурн тоді в Хорваті?
People actually recognize us. Yes, and that's interesting because we have like a blog. I'm not really sure Anton said that in the message about our blog. Yeah, I did. I gave a link. Okay, I gave a link. I gave a website. Yeah. So Anton Tolik. Yeah. So okay. Which one was described? The other one as abnormal. We're both abnormal. Yes. Have you ever tried the ferry thing? Not all the way to. You're going to Italy, right? Buddy. Yeah. No, you tried the local? I'm going on a local ferry now to one of the islands. Uh huh. Just to do something on a Sunday. Okay. Я плачу за світіки. Ну я теж карткою заплачу. Давайте мені просто потім від до себе за щось нічого заплатиш. Ну за що я стільки грошей інше заплачу? Ні, я за себе заплачу. Can we pay separately? Can we pay one ticket and one ticket separately? Alright. Антон і Толік на паромі з Дубровник, Хорватія, Барі, Італія. Гідростоп у нас на цей раз завдався. Власне, ви чуєте оголошення про те, що паром відправляється, мабуть, хвилини за 2-3. Умови Італії, тут купа розеток, що хоч трошки радує, тому що ми можемо щось зробити. 7 годин на паромі. Цей... Чи не єдиний шанс нормально попрацювати якось провести цей час? Інтернету, на жаль, нема, тобто ми просто нічого за цей час не встигнемо. Лажа, так. Ну, нічого, я думаю, в барі викладе, тобто у нас вже всі готові матеріали. Так що за вікном ще поки що видно Дубровник, але я думаю, зараз цей корабель почне гудіти. Я не знаю, перший раз був на кораблі куди-небудь. Так, почне гудіти, так? Ну, він як. Не сильно почне гудіти, просто почне хитати. І ми попливемо кудись-кудись, чорно на кулічки. Так що про гідростоп, що потім, якщо буде цікаво, вам розкажемо. А так, головне, що годин за 8 точно зійдемо на італійській землі. Пройдемо паспортний контроль і... І почнемо свій шлях далі на північ. Поки є можливість, можна і поспати. Можна було б, ну, годинки. Пару. І максимум. Зараз тоді Єва повернеться, підемо шукати їжу. Ну давай. Потім я засяду монтувати. Я засяду робити те, що я. Так. Думав, з галереї. То Сербію запишемо, типу ми їдемо на паром і згадуємо, як було в Сербії. Але там небагато писанини повинно бути. І просто я потім тобі перебавлю кусками відео і вийде круто. Круто вийде. The map will go outside for a while, it's okay. Sure. Oh, hit that. Yeah. Oh. Interesting, hit that in a spark. Even if it's probably on a few. Shut up, so be stern. Не то, що наше Чорне море зелене, да? Я б зараз так і пірнув, щось така тіла, фік випливу. Цікаво, глибоко тут. Ну, я думаю, дуже. Диви, як красиво. Вон там тільки трошки випливало. Хорватія. Це ще видно Хорватія? Бачу, ледве море видно. Ага. Італію ще не видно. Але швидко їдем. Una. 18. What you do? Is that a problem with you now? No, photograph. But what is the problem? Could you please explain me? What is the problem with the photo? What? What is the problem with the photo? To make a photo? No. Okay. So. Not forbidden. Okay. 18. Well, it's like 25 hryvnias. Yeah, ладно. Я думаю, у нас так нормально. Економія режим.
не встановиш штатив, мабуть, навіть його буде. О-о-о. Розказують, що ми тут робимо, такі ніщебродські автостопери. В такій каюті. Нам росіяни подарували каюту, сказали, що випадково купили 4 замість 2. Типічні росіяни. Та ні, не типічні зовсім. І як би сказали, ну, вам не треба, не хочете вам собі каюту. Вам пощастило, що ви просто говорите російською. Ну, ми до них зранку підходили, питали про те, як заїжджають машини, там, скільки це все коштує. Та вони то й розрулили. Так, розчарувались, помахали головами і пішли. Пішли хавку шукати і проводити екскурсію по перону. От, ми зараз на якому рівні були? Шостому? П'ятому. Ходимо на шостий. Тут мусить бути ресторан, але ми зрозуміли, що сьогодні неділя, і як це не комічно. Десь як це розуміють, оце вони продають чи вже ні? Я думаю, продають. Як думаєш, скільки буде коштувати цей кавунчик? Десь 10 євро? А зачекаємо. Так що тут люди можуть мінімально під'їсти. І таке місце. Ну. Файно, там далі йде просто площа палуби, ще нас. Yeah, we did. No, it didn't work. We tried as hard as we thought as possible, but yeah, nothing worked. So there was no any truckers. Yeah. And for cars, you need to pay also a lot of each money. Each person. Yeah. So you pay for a car for each person in a car. Yeah. But the England France were hitching. Yeah. Yeah. Absolutely. Oh, you did it across the English Channel. Well, we're going to. Oh, you're going. So that's what I'm saying, yeah. Okay. Пішли церкву покажу. А, давай. Може. Якщо знайду. Знімаєш зараз? Ага. Ну, це центральний хол, да? Парома, чи... Взагалі все гламурно дуже. Ти дивився фільм 1900? Ні. Дивись акуратно. Ні. От, оце церква. Ну що, як душик? Та хитає, то треба за шест хапатись. Але я подумав, я вперше приймав душ в чомусь такому, що рухається. Ось таким чином, сьогоднішній 13-й день подорожі ми з Толіком провели у такому комфорті, навіть більшому, ніж той, що ми для себе очікували. Ми зараз в прекрасній каюті. А сьогодні, на диво, я прийняв душ двічі, що буває рідко в нашій просто подорожі. Просто унікальний день. Унікальний день, насправді. Ось, і тому, навіть незважаючи на те, що ми не їдемо автостопом, таке правило, що щось хороше, несподівано може статися, воно тут все одно далі діє. У нас дуже скоро вже наближається берег Італії. Так, вже там прямо маячить. Так що, тут ви бачите цей рюкзак Польки, яка тут у нас залишила свої речі, але спонсор нашого століком спорядження. Це магазин gorgane.com. І хочеться зауважити, що в Європі, в цивілізованому світі, навіть в таких маленьких каютах є свій окремий душ. То якщо ви думаєте, що у нас в Україні має бути щось хоч трошки інакше, давайте забезпечимо душ для дітей в спеціальній школі-інтернату. Якщо ви хотіли би підтримати цей проект, ви можете зробити пожертвування на нашій сторінці благодійності justgiving.com. Здравствуйте. Добрий вечір. Единственное, что мы можем вам дать, это вот наш магнитик про наш проект. Там вот сайт со всеми видео, фотографиями и нашими рассказами о том, как это все было. Спасибо вам огромное. Счастливо. Счастливое путешествие. Чувак, мы побываем зараз в
справжній Італії. Так. Макарона. Італіано. Ай, неймовірно. I come to Italia. I go, I look, I search street. Street, no street. I see, exit, stop.